Далі звернемо увагу на північ нашої країни. Віталій Саранцев, полковник відділу комунікації оперативно-тактичного угруповання «Харків», з нами на зв'язку. Пане Віталію, бажаємо здоров'я. Доброго дня, колеги, слава Україні. Героям слава. Отже, якщо говорити про Харківщину і про вашу ділянку фронту, яка оперативна ситуація там і чи можемо підсумувати минулий тиждень? На нашу напрямку обстановка залишається складною. Ворог продовжує штурмові дії на всіх активних ділянках фронту. Це вже всім відомий Вовчанський напрям і прилеглі до нього населені пункти. Також напрямок Глибока Липчі, де противник намагається проникнути всіма способами в глибину нашої оборони. Тим це йому не вдається, всі його спроби зупиняються, втрат наших позицій не допущено. І противник несе значні втрати. Так, от, наприклад, за минулу добу ворог втратив на нашому напрямку 120 осіб. З них 59 – це безповоротні втрати, і є один полонений. А ви згадали Липці, і там відзначається так, от велика теж втрати ворога, про те, що ви говорите. Якщо говорити про те, чи ворог забирає там поранених, що ви спостерігаєте? Кілька останніх днів ми помічаємо, що противник майже не забирає, не проводить евакуаційні заходи саме загиблих. Якщо поранені там ще більш-менш він там намагається евакуювати, то втрати безповоротні залишаються на полі бою. І, звичайно, зараз повернулася спека на Харківщину, і це, звичайно, для противника певною мірою це дуже, дуже серйозна виникає проблема через те, що ми самі розуміємо, що спека і ці тіла, вони дуже швидко починають там псувати атмосферу. Так, були повідомлення від ваших колег на цій же ділянці або на Сумщині про те, що росіяни стали використовувати дещо менше кабів. Чи дійсно це спостерігається і з чим можете пов'язувати? Так, дійсно, ми спостерігаємо зменшення використання противником тактичної авіації на нашому напрямку. Насамперед, це можна пов'язати з тим, що цю авіацію противник використовує на більш важливих для себе ділянках, зокрема на Покровському напрямку, чи на Курахівському, або на Сумщині, чи на території Курської області. Також це можна пов'язати із тим, що кілька днів тому були проведені успішні дії на території РФ, коли були вражена і аеродромна інфраструктура, і склади ПММ, і склади боєприпасів, у зв'язку з чим значно зменшилася кількість цих боєприпасів у ворога, тому він вимушений використовувати їх більш оптимальніше. Також це можна пов'язувати із тим, що на Харківщині є інформація про те, що в нас посилена ППО. Ну і також можна пов'язати із тим, що противник знає, що ми вже почали використовувати F-16, тому він просто боїться сюди направляти свої літаки. Ну, але якщо говорити в кількісному значенні, наскільки зменшилось, скільки росіяни використовували раніше і зараз? Якщо раніше було від 30 до 50 кабів на добу, то зараз ця кількість складає буквально там до 5 одиниць. Наприклад, за вчорашню добу було випущено один каб. Був один авіавиліт, один каб. Тому тут ми бачимо, що ситуація змінилася в рази. Пане Віталію, а як ви загалом зараз оцінюєте рівень технічного забезпечення росіян на вашому напрямку? Ну, тут сказати складно, тому що більшість техніки противник використовує з власної території, як артилерію, так і РСЗВ. Він, звичайно, можливо, певні підрозділи він відвів, але тим не менше, все ще та кількість, яка залишається на нашому напрямку, вона доволі відчутна. Так, от противник за вчорашню добу здійснив понад 400 обстрілів. За позаминулу добу їх було близько 400 обстрілів. Тому це свідчить про те, що противник все ще залишає достатню кількість озброєння та військової техніки, має достатню кількість боєприпасів для того, щоб відпрацьовувати по позиціях сил оборони. І от до слова, до речі, про каби, якщо ми зараз говоримо, на Сумщині повітряна тривога майже 5 годин, і останнє повідомлення декілька хвилин тому від повітряних сил пуски керованих авіаційних бомб тактичною авіацією на Сумщині. Будь ласка, подбайте про власну безпеку, тому що каби – це зазвичай сотні
кілограмів вибухівки, які росіяни запускають з прикордоння. Пане Віталію, якщо говорити про Харківщину, то зазвичай от по мапі, яку щойно ми показували, активні бойові зіткнення, ну і принаймні небезпека, зберігається на прикордонні з Білгородською областю Російської Федерації. Там навіть зараз є повідомлення про загрозу артилерійських обстрілів, але варто ж не забувати, що частина Харківщини окупована. Певна ділянка на сході області. Яка там зараз ситуація і де більш активні бойові дії відбуваються? Чи вони, в принципі, враховуючи те, що окупована ділянка примикає також до кордону з Російською Федерацією, активні дії відбуваються по всій цій лінії? Ну, я хочу зазначити ще раз, що фактично вся лінія російсько-українського кордону – це і є лінія зіткнення. Там, де в будь-який момент може виникнути обстріл, може намагатися якась диверсійна розвідувальна група проникнути на нашу територію. Активними ділянками фронту залишається, як я вже зазначав, це Вовчанськ і прилеглі до нього населені пункти. Це населений пункт Тихе, це населений пункт Стариця, Бугроватка, Огірцеве. От. Ближче до Харкова це населені пункти Липці та Глибоке. Тут де найбільша активність противника. Так. Дякуємо вам, дякуємо силам оборони. Віталій Саранцев, полковник відділ комунікації оперативно-тактичного груповання «Харків», щойно був наживо.